Минуло декілька днів, а про трагічну пригоду, яка сталася на зупинці біля райради, досі нагадують сліди крові. 22 травня після робочого дня тут вбили чоловіка на очах у випадкових перехожих. Я ще живу в цьому домі, то я бачу. Хороша людина, дуже хороша людина, дуже хороша. Така людина – це взагалі. Це чоловік якого віку? 56 років. Містом ширяться чутки про різні версії мотиву та особистості вбивці. Не одну з них поліція офіційно не підтверджує, але й не спростовує. Втім, офіційна версія події така. 22 травня до чергової частини Коростенського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що на автобусній зупинці знаходиться чоловік в непритомному стані. Під час виїзду слідчої оперативної групи було з'ясовано, що близько 18 години вечора між чоловіками сталася суперечка, в ході якої один із них наніс удари ножем в область грудної клітини і з місця події зник. Поранений загинув у кареті швидкої допомоги. Вбивцю розшукують поліцейські. Особа підозрюваного встановлена. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років.